Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Єн Столтенберг ще до 1 жовтня двічі генсек Північно-Атлантичного альянсу прокоментував необхідність завдання Україною ударів по РФ західною зброєю. Каже, Україна має право на захист. Ну, звісно, Столтенберг вже може більш ніж широко коментувати події, які, як на думку деяких нинішніх президентів, хоч не нового генсека НАТО Марка Рюте, бо той теж підтримує віддати належне такий дозвіл, але деяких очільників держав так вже може бути Столтенберг не таким обережним, тому що він уже не стоїть на чолі Північно-Атлантичного альянсу. Так от, в інтерв'ю «Шпігель» Столтенберг зауважує, що Україна має право на захист перед російською агресією. А воно і включає удари по законних цілях, які розташовані на території РФ. Ми ведемо дебати з цього приводу між союзниками, зауважує Столтенберг, цитує його видання «Шпігель». Але ми завжди повинні усвідомлювати, що це жорстока війна, відверте порушення всіх міжнародних правил, спроба Росії встановити нові норми міжнародного права, порушити їх при цьому, так, встановити нові кордони. І Росія хоче встановити контроль над Україною, зауважує Столтенберг, передає цю інформацію видання «Шпігель». Україна має право на захист, додає він, це право включає напад на законні військові цілі на території Росії. За словами Столтенберга, Росії не варто обманювати західних партнерів України погрозами. Росія з самого початку заявляла, що постачання зброї Заходом неприйнятне. Але ми поставили зброю, ми не можемо припинити підтримку через російські погрози, через російський шантаж, констатував колишній генсек НАТО. Вже до 1 жовтня він був на чолі Північно-Атлантичного альянсу двічі. Також в інтерв'ю тому ж «Шпігель» Столтенберг зробив і нову заяву про подальшу допомогу Україні та перемовини з Російською Федерацією. Тільки Україна, тільки ми, каже Столтенберг, маємо вирішувати, чи згоджуватися на переговори з Російською Федерацією, чи ні. Головне завдання партнерів – далі допомагати, щоб зробити Україну якомога сильнішою. Таку думку висловив колишній генсек НАТО Єн Столтенберг, як бачимо в інтерв'ю «Шпігель». Тільки Україна може вирішити, коли настав момент для серйозних переговорів, чи навіть мирних переговорів, і які для цього передумови. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але війни не обов'язково принесе мир, тому що російська окупація – це не мир. Ось так базує Столтенберг. Завдання, за його словами, полягає в тому, щоб припинити війну, щоб Україна могла вижити як суверенна і незалежна держава. Путіна треба переконати, каже генсек НАТО колишній, що він не може досягти своїх цілей на полі бою. Щоб досягти цього, ми маємо надавати більшу підтримку Україні. У мене немає жодних ілюзій щодо цього. Ми не зможемо змінити Путіна. Люди не змінюються. Але я думаю, каже Столтенберг, що ми можемо змінити його розрахунок, якщо продовжимо підтримувати Україну, констатував він, і обнулити, констатую я, його імперські амбіції та прагнення. Ну, ми бачимо, що і Марк Рюте, який на третій день після свого вступу на посаду прибув з візитом до української столиці, який через тиждень після цього, 10 жовтня, зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, фактично друге за тиждень і за перші 10 днів свого перебування на чолі генсека Північно-Атлантичного альянсу в Британії, провівши перемовини із президентом України Володимиром Зеленським, і з прем'єром Британії Кіром Стармером, який, до речі, є теж прихильником більш рішучої допомоги нам, зокрема від тої ж Британії, скільки разів вже йшлося і в медіа, не тільки що Стармер не проти, аби Штормшеду вступили по території Російської Федерації, та як і французи зі Скальпіджі, але проблема в Білому домі і в мисленні американців, але саме вони, тому що Штормшеду, Скальпіджі є аналогами Атакамсів. Атакамс – це перше виробництво ракет такого роду далекобійності, тож від Штатів, нагадаю, залежить це рішення і дозволи, відповідно, нам така пірамідка для західних партнерів, аби ті дозволили нам бити їхню зброю глибоко по тилу Російської Федерації. Ну, сподіваємося, що ось такі заяви і чинних, і колишніх, і майбутніх очільників НАТО, і не тільки, спонукатимуть і наших партнерів. До речі, глава МЗС Британії вперше за 2 роки відвідає ЄС для переговорів щодо України та Близького Сходу. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі, який теж завжди відзначається рішучою риторикою, сьогодні, 14 жовтня, цей день на календарі, вперше за 2 роки приєднається до міністрів країн Євросоюзу, з якого Британія вийшла в ході Брекситу. Відбудеться воно в Люксембурзі для перемовин щодо війни Росії проти України та війни на Близькому Сході. Ну, це одна велика війна, насправді. Про це повідомляє прес-служба британського МЗС. Відомство зазначає, що Лемі вперше за більш ніж 2 роки приєднається до групи з 27 міністрів країн-членів Європейського Союзу. Велика Британія скористається зустрічю для взаємодії зі своїми найближчими сусідами щодо планів перезавантаження європейських відносин Близького Сходу і триваючої російської агресії в Україні. Десь повідомлені. Там також зауважують, що Британія заявить про своє прагнення тісніше комунікувати
блокувати і взаємодіяти з ЄС у закордонних справах. Лемі наголосив, що безпека Великої Британії зараз не віддільна від безпеки всієї Європи та як і на загал. Україна є яскравим прикладом того, як співпраця Великої Британії та ЄС справляє відчутний вплив, пише МЗС британське, уточнюючи, що йдеться про антиросійські санкції, підготовку ЗСУ і не тільки. НАТО також не зупиняється і в своїй демонстрації Росії, що на кожну силу є інша сила та відповідь. Країни НАТО сьогодні, 14 жовтня, як я вам і обіцяла і розповідала в п'ятницю, розпочали свої щорічні ядерні навчання Steadfast Noon, які триватимуть 2 тижні. Про це йдеться на сайті Північно-Атлантичного альянсу. Як відомо, у навчаннях братимуть участь пілоти на літаках різних типів, зокрема реактивні з ядерними боєголовками, та не тільки в Путіна є ядерні бубенчики. І ці, на відміну від їхніх, працюють. Бомбардувальники також долучаться до цих тренувань, винищувачі супроводу, літаки-заправники та літаки здатні вести розвідку з радіоелектронною боротьбою. Однак бойова зброя не буде задіяна, зазначили представники альянсу. Загалом під час навчання буде залучено 6 десятків літаків, 2 тисячі військовослужбовців із 8 авіабаз. Польоти переважно відбуватимуться над Бельгією та Нідерландами, а також у повітряному просторі Данії, Великої Британії та Північного моря. Ядерне стримування є наріжним каменем безпеки союзників. Steadfast Noon – це важливе випробування ядерного стримування альянсу, яке посилає чіткий сигнал будь-якому противнику, що НАТО захищатиме і оберігатиме всіх своїх союзників, наголосив новий генсек НАТО Марк Рютте. Steadfast Noon – це військові навчання, які Північно-Атлантичний альянс проводить уже багато років. 2023 року минулого в маневрах брали участь 13 країн блоку та різні типи військових літаків, серед яких передові винищувачі та американські бомбардувальники Бі-52. Маневри проводяться щороку в різних країнах. Минулорічні навчання проходили над Італією, Хорватією та Середземним морем. Ну і добре, що робить НАТО такі навчання, тому що погрози лунають не тільки від Російської Федерації, вони лунають від Китаю, вони лунають від КНДР та більше. КНДР уже не тільки хоче проводити навчання і брязкати зброю, КНДР готується підірвати дороги до Південної Кореї. Принаймні, така інформація почала фігурувати в медіа. Північна Корея готується здійснити підриви на автомобільних дорогах, які сполучають КНДР і Південну Корею. Про це повідомляє південнокорейське інформаційне агентство Yonhap. За словами речника Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї Лі Сонджуна, військові виявили, що КНДР встановлює покриття вздовж доріг, щоб підготуватися до вибухів. Цілком імовірно, що вибухи Північної Кореї відбудуться вже сьогодні, 14 жовтня, сказав він. Речник зазначив, що Північна Корея може провести підриви вздовж міжкорейських доріг або інші провокативні дії. От хулігани. Але він наголосив, що Південна Корея не піде на цю провокацію і здійснить рішучу відповідь. Кореї дві. З'єднані автомобільними і залізничними шляхами вздовж лінії Кьонгі, яка сполучає місто Паджу на західному кордоні півдня з Кесоном на півночі і лінію Донхе вздовж східного узбережжя, зазначає Yonhap. Північна Корея посилює міжкорейську напруженість і знищує сліди об'єднання після того, як торік її лідер Пухляш Кім Чен Ын назвав Корею 2 ворожими державами і вжив заходів для ліквідації маршрутів, які раніше вважали символами міжкорейського обміну та співпраці, пише Yonhap. Відтоді КНДР демонтувала вуличні ліхтарі та встановила міни вздовж доріг Кьонгі й Донге, а також розгорнула війська для будівництва ймовірних протитанкових бар'єрів і зміцнення колючого дроту на північному боці демілітаризованої зони, котра розділяє дві Кореї, йдеться в повідомленні агенції Yonhap. Конфлікт між КНДР і Південною Кореєю загострився минулого тижня. 11 жовтня Пхеньян звинуватив Південну Корею в запусках безпілотників. КНДР пригрозила Сеулу відповісти силою, повідомляло видання The Washington Post. КНДР, зокрема, перекрила автомобільні дороги і залізницю, які сполучають із Південною Кореєю. Також 13 жовтня Пхеньян перевів у бойову готовність артилерію на кордоні з Південною Кореєю, повідомляла Корея Джунг Енч Дейлі.